мене є мрії. Я послуговуюся загалом порадою колишнього ізраїльського президента Шимона Переса, якого вважаю одним з найбільших політиків сучасності, який казав, як дізнатися, чи ви молода чи стара людина. Порахуйте ваші мрії, порахуйте ваші досягнення. І якщо ваших мрій більше, то ви молода людина, якщо ваших досягнень більше, то ви стара людина, хоч би скільки років було в вашому паспорті. І оскільки якісь досягнення вже є, то значить просто треба мати більше мрій. Правда, це трошки навантажує, тому що хочеш більше зробити, більше встигнути. Але з іншого боку, дуже важливо не опуститися туди, де ти вже маєш ці досягнення, і думаєш, ну все, вже життя скінчилося. В принципі, там мій некролог написаний, і, можливо, треба вже розслабитися. Це так само можливо зробити, але це треба зробити свідомо, коли ти розумієш, що ти в житті вже нічого не будеш. Я ще щось буду. У мене ще багато планів. У мене ще багато мрій. Сяду, буду працювати. Це дуже конкретна річ, бо я ще маю кілька ненаписаних книжок, а ще кілька недописаних книжок, вже частково написаних, ще кілька навчальних курсів, які я хочу зробити, ще багато бізнес-планів. Багато речей, про які ми з друзями давно вже мріємо, і треба вже нарешті їх зробити. Але щось так виходить, що мої досягнення всі припадають на якісь роки кризові. От 2009 рік, потім 2014 рік, потім 2020 рік. Мені здається, що кожна криза дає нам такий шанс поглянути на себе і на все, що навколо, трошки іншими очима. І сказати собі, ну, якщо ти ще не зробив того, то якраз зараз час.